Привіт, Коль! Подивись, яка веселка, ти бачив? Ну ти не дивишся. Ну все. Це просто. Це просто. Ви подивіться. Показує, яка вона вся. Є двійна. Господи. Кажуть, побачите веселку. Це дуже гарний знак. Малесенький дощик пішов. І зразу з'явилася веселка. Добрий день! Дуже гарна. Двойна. А там я ще вам зараз її покажу. Ви бачите? Бачите, яка вона сочна, гарна. Просто неймовірно красива. Зараз ми ці провода пройдемо. Лише її раз побачите. А я зараз на маленьке відео зніму. Це чудову веселку, неймовірної краси. Дощик і веселка. Отам сонце, отам сонце, а тут веселка.